Продовжується ранковий ефір на телеканалі АТР. У ефірі прямому програма «Саба». І для вас працюю я, Інна Завоюра. Говоримо з гостями цієї студії про всі актуальні та важливі події, що відбуваються в Україні та світі. І будемо, зокрема, обговорювати про наступну інформацію. У Харкові палестинці влаштували акцію протесту проти рішення Трампа щодо Єрусалиму. За даними засобів масової інформації, близько 50 мітингувальників вийшли на площу Конституції з прапорами Палестини і плакатами із надписами арабською мовою. Вони вважають, що рішення Трампа порушує усі міжнародні норми. Я нагадаю, що 6 грудня президент Сполучених Штатів Америки офіційно визнав місто столицею Ізраїлю. Єрусалим є і має залишатися місцем, де євреї моляться біля західної стіни, де християни йдуть хресною ходою і де мусульмани моляться в мечеті Аль-Акса. Проте протягом усіх цих років президенти, які представляли США, відмовлялися офіційно визнавати Єрусалим столицею Ізраїлю. Фактично, ми відмовлялися визнавати будь-яку ізраїльську столицю. Сьогодні ми нарешті визнаємо очевидне, що Єрусалим – столиця Ізраїлю. Це не більше і не менше, але визнання реальності. Це правильно, це те, що треба зробити. Саме тому, у відповідності до закону про посольство в Єрусалимі, я наказую Державному департаменту почати приготування, щоб перенести американське посольство з Тель-Авіва до Єрусалима. А до нашого ефіру телефонним дзвінком приєднується Рінан Хасан, учасник акції протесту, яка відбулася у Харкові. Доброго ранку. Доброго утра. Отже, скажіть, будь ласка, з якими першочергово гаслами та вимогами ви вийшли на акцію? Мы, граждане Палестины в городе Харьков, вышли против решения президента Америки по признанию Иерусалима столицей Израиля. Так как президент Трамп, он не имеет, абсолютно не имеет права на это право и нарушает все международные решения и резолюции Совета Безопасности ООН, особенно резолюция 242 1967 года. Господин Ринан, перейду на русский язык для того, чтобы вы лучше меня понимали. Скажите, пожалуйста, каких дальнейших шагов вы можете ожидать от администрации президента Соединенных Штатов Америки относительно ситуации с Израилем? Вы знаете, что президент Америки, походу, он страдает от какого-то либо внутреннего политического кризиса. И он таким образом хочет справить ситуацию с поддержкой, походу, еврейской ассоциации в Америке. Это чисто политический ход. Надеемся, что он не пойдет на больше, потому что это Иерусалим – это историческая столица Палестины. И никак не может он по-другому. Хотя я могу добавить, он таким образом игнорирует все соглашения и переговоры между палестинцами и израильтянами по поводу этого города. Ринан, и буквально несколько секунд. Планируете дальше выходить на подобные митинги, если вас не услышат? Чисто я хотел бы сказать, что мы вышли вчера на площадь, естественно, после того, как мы получили разрешение на проведение протеста от Службы безопасности Украины, в рамках украинского закона мы уважаем Украину и уважаем этого закона. Чисто это был такой протест, чтобы украинский народ нас услышал, узнал, что Америка занимается не своим делом. И я думаю, что нет, мы не будем выходить еще раз. Ну, если хуже не будет, конечно. Это чисто была поддержка народного палестинцев.
Ринан, спасибо вам за ваше время, за то, что вы объяснили ситуацию, которая происходила в Харкові. А до нашого ефіру продовжуємо наш ефір разом з нашим гостем, експертом-міжнародником Олександром Демченком. Доброго ранку вам ще раз. Добрий ранок. Хотілося б від вас почути оцінки цієї всієї ситуації навколо Ізраїлю, навколо заяви президента Сполучених Штатів. Які, на вашу думку, можуть бути наслідки подальші, окрім того, що відбуваються нині масові мітинги, є Давайте я постраждалі? трішечки повернуся до цього, що зараз відбулося, тому що подібні речі я 2 дні тому чув від Володимира Жириновського. Слово в слово. Те, що у Дональда Трампа рейтинг поганий, він це робить для того, щоб євреї його не чіпали, які контролюють усі засоби масової інформації, він вирішує свої американські проблеми внутрішні, і це все провокація. Це все я чув. До чого тут Україна до вирішення питання Єрусалиму? Якщо ми говоримо про те, що це історично, так храм Соломона, якого наразі вже немає, стоїть там, де стоїть Аякса. Да? Стояв, вірніше. Тому це дуже таке питання, не потрібно чіпати. Те, що робить Дональд Трамп, він робить все абсолютно правильно. Тому що, якщо там не буде американців, там буде Іран. Там буде Хамас, терористичне угруповання, яке контролюється на території Палестини зі сторони Ірану. Ми вже знаємо, що туди зброя надсилається. Я вже казав тут в ефірі по телефону, що я розмовляв у 2015 році, якщо не помиляюся, з міністром закордонних справ. Тоді він був зараз міністр оборони Віктор Ліберман Ізраїлю. Я йому казав, що ви дочекаєтеся до того, коли ви пропускаєте агресію в Криму, в Україні, в інших точках. Ви дочекаєтеся до того, що буде у вас не лише в Сирії, а довкола всієї території вашої будуть стояти іранські війська, іранські угруповання і російська зброя з російськими військами. І будуть вас брати у кільце. Це відбувається. Те, що відбувається у Сирії, там американців недостатньо, 2000 військових. І тому необхідно створити такі умови, щоб американці посилили свої позиції на Близькому Сході, на території Єрусалиму. Бо в іншому разі, в іншому випадку, туди просто увійдуть іранські парамілітарні структури. Корпус іранських вартівників. От і все. Тому те, що наразі відбувається, це бажання Ірану взяти Ізраїль у кільце. Ви подивіться. Сирія, Голландські висоти, територія, що поблизу, да, кордон. Ліван, Хезбола і Палестина, Хамас. От вам і все. Не потрібно взагалі більш нічого пояснювати. І ці дії також провокує Росія. Тому що вона домовляється про те, що давайте там на 40 кілометрів, давайте на 60 кілометрів від кордону, давайте залишимо Асада, а до того ви погодитеся на те, щоб Асад був. А поки ці перемовини відбуваються, поки Нетаньягу з вояжем і Ліберман намагаються якось розмовляти з Москвою, вона все оточує і провокує Іран у тому числі. Вона говорить, дивіться, для вас карти відкриті. Ось вам Ізраїль, ось вам Єрусалим, ось вам Тель-Авів, ось вам західний берег річки Йордан і так далі. Все, що відбувається наразі, це провокації Ірану і Російської Федерації. Тому американці роблять все логічно. Олександр, зараз продовжуємо про все це розмовляти. Отже, у нас на скайп-зв'язку Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Доброго ранку, пане Ігоре. Доброго ранку. Пане Ігоре, ось вся ця ситуація навколо заяви Дональда Трампа щодо Ізраїлю. Як ви думаєте, чому саме зараз він вирішив це зробити? Ну, очевидно, що причина, чому Трамп саме зараз прийняв таке рішення, і, напевно, декілька. Цілком можливо, йде в першу чергу, звісно, про лобістські структури Ізраїлю чи оточення власне президента. Ми всі пам'ятаємо, що президент, як мінімум, Трамп, як мінімум, обіцяв визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. І припустимо, що сьогодні, після поразки Ісламської держави, хтось з його оточення сказав, що це якраз абсолютно вдалий момент і можна реалізувати цю передвиборчу обіцянку. Як міжнародна спільнота має реагувати на все це? Ну, міжнародна спільнота, ми бачимо реакцію міжнародної спільноти в цілому.
вона негативно стримана. Я, звісно, коли ми говоримо про Арабів, це більш жорсткіша реакція, але якщо говорити про Європу, то вона негативно стримана. Зрозуміло, що якихось сильних дій в відповідь на Трампа навряд чи ми побачимо. Цікава дискусія в форматі Ради безпеки ООН, яка буде сформульована, і араби винесуть це питання на обговорення Ради безпеки ООН. Мені здається, що американцям буде складно сформулювати і довести причини або, скажімо, переконати опонентів в тому, чому, власне, вони не пішли на цей крок. Отже, але мені в цій ситуації важливо інше. Я думаю, що ми могли б бути свідками змін певних конструкцій на Близькому Сході в зв'язку з посиленням Ірану, і бачили таке повільне, обережне зближення позицій, зближення інтересів між Ізраїлем і Саудівською Аравією. На сьогоднішній момент цим кроком, який зробив Трамп, по суті, він зруйнував будь-яку можливість щодо використання цієї спільної загрози, і в результаті ми бачимо, що позиції Саудівської Аравія буде змушена фіксуватися. Пане Ігорю, на вашу думку, а чи буде загострена і надалі ситуація в Ізраїлі у зв'язку з цим всім? Багато що залежить від ситуації саме в Палестині. Тобто, наскільки заворушення в Палестині вийдуть за межі традиційних заворушень, чи можуть вони перерости в щось більше на кшталт інтифади. Якщо цього не буде, то, скоріше за все, навряд чи варто розраховувати на щось більше, ніж те, що ми маємо зараз. Пане Ігорю, дякую вам за розмову, дякую за ваші думки. Ігор Семиволос був по скайпу разом із нами, а пан Олександр Демченко у студії телеканалу АТР. Тож, буквально коротко, хотілося б, щоб ви окреслили все те, що ми буквально щойно почули. Просто короткий прогноз, не прогноз, як хочете, так і сприймайте. Іран хоче прокласти свій газ з території Ірану, щоб не в обхід на територію до Середземного моря через Сирію, взяти кільце в Ізраїль, сформувати терористичні угруповання, підключити повністю і створити повний шиїтський світ і поставляти газ на територію Європи. Російська Федерація не хоче газу іранського на територію Європи, вона хоче свій газ. Що буде далі відбуватися? Далі Іран. Проти Ірану будуть запроваджені санкції зі сторони Сполучених Штатів Америки за те, що вони роблять. Ці всі дії провокує Росія. Далі ми, можливо, невдовзі побачимо знову ж таки викиди зі сторони Російської Федерації про те, що Іран поставляє ще не Російська Федерація, а Іран, мовляв, а це насправді Російська Федерація робить, поставляє спеціальні речовини для створення ядерного озброєння на території Північної Кореї. Для того, щоб були санкції знову запроваджені проти Ірану. Ось що ми побачимо насправді в подальшому. І це робиться для того, щоб Росія залишалася на території Сирії і щоб Асад був президентом цієї держави, залишався режим діючим, попри те, що певні держави регіону виступають проти цього. Вони хочуть, щоб і Ізраїль, і США примирилися з цією позицією і виступили проти Ірану, який насправді для Росії, попри те, що вона постійно з ним у перемовинах, вони друзі, вони вже брати близькосхідні, там азійські і так далі. Попри це, вона виступає все ж таки його ворогом. Іран цього не розуміє. І він намагається зробити те, чого він дійсно прагне – зруйнувати Ізраїль. Але він робить це таким чином, що він робить це під диктовку Російської Федерації, під план Російської Федерації. Саме тому ми і говоримо про те, що це є дуалізм, що це є подвійна сила, і що Росія використовує це все для того, щоб створити черговий майданчик. Де отримувати гроші від американців, де говорити про питання України і так далі. Тому те, що відбувається в Ізраїлі наразі, слава Богу, що американці до цього дійшли і додумалися. Бо в іншому образі ми мали з вами дуже шкідливі наслідки для всього регіону і для світу в цілому. А як можна оцінювати доволі таку різку заяву від президента Туреччини? Пан Ердоган оголосив на тому, що Ізраїль – це терористична держава, яка, за його словами, окупувала частину Палестини.
Він час від часу про це говорить. Туреччина то в НАТО, то вона з Російською Федерацією. Тут дуже багато питань. Це позиція Туреччини, звичайно, її можна поважати, її можна не поважати, тим не менше. Є позиція Штатів, Штати не є частиною європейської співдружності. Пане Олександре, дякую вам за цікаву та Дякую розлогу розмову. Тож, ось такий ефір був насичений на події. Дивіться нас вже завтра з самого ранку.